ну і 5 секунд я про це сказала, повернення кедру в Карпати. Для мене це культова акція. Це як підняти, друзі, гуцульську культуру на рівні європейської сцени на Євробаченні, як я зробила фактично з ритму аркану, ритм довголіття, і це стало основою і цілим стилем диких танців. Для мене от кедр – це щось, ну, це явище, повірте. І, до речі, були спроби, мені здається, вже піднімали колись питання, навіть ВВФ піднімали це питання, я чула. І якось воно не перетворилося на такий, на хвилю. Ми не досягнули того, що кедр не просто повернувся в Карпатах, це не просто така красива акція, ми собі посадили, все пропіарили, всі поплескали, сказали, ну фу, там три дерева з'явилися. Це відродження реально цієї культури, яка, ну, кедр, ми знаємо, він вважається елітним. Його в 19 столітті ще почали завтра гощами рубати. Кедр має цілющі якості, тому людина хотіла обкластися всім з кедром, навіть меблі вважалися елітними з кедру, тому що він дійсно виділяє фітоциди і оці унікальні там іони і так далі. Тобто повітря стає унікальним. Живий кедр для нас, друзі, важливіше за зрубаний. То, що меблі в нас будуть стояти, нам від цього ні жарко, ні холодно. А от то, що він живий буде стояти в Карпатах, і ми приїдемо туди, і біля цього кедра отримуємо, не знаю, там плюс 5 років життя. Я хочу жити плюс 5 років. От я готова посадити 1000 кедрів, щоб жити плюс 5 років. І постояти біля них, і дочекатися того моменту, коли вони будуть давати, як це правильно сказати, good for the world, good for me. Тобто добре для світу і добре для себе. Чому ми не можемо з тобою зробити це? Ми ж почали розробляти вже цей маршрут. Ти сказала,